прийшов час поговорити про радників. Люди, які приходять, і коли ти їх не просиш, вони починають тобі втирати свою інформацію. Починають говорити тобі, оце правильно, це неправильно, тут би було краще чи не краще. Розумієш, вони починають втирати тобі ту інформацію під своєю призмою, і хочуть, щоб ти це робив. Відповідно, відповідальність вони також на себе не можуть взяти, тому що ти починаєш робити кроки, відповідальність на тобі. Але коли тобі щось не виходить в цей момент, що відбувається? Ти починаєш думати, блін, а на що я послухав того, чи того, чи того? Тому така штука, система радників, це повна туфта. Ми можемо просто нашим мозком перекладати на них відповідальність. Зрозумійте, коли ми перекладаємо відповідальність, ми не зростаємо. Коли ми кажемо собі, так, я зроблю це рішення, прийму так, так і так, стратегія буде така, така, така. І тоді, коли вийшов якийсь результат, ти його приймаєш на себе, тому що ти прийняв рішення. А коли радник, ти звинувачуєш його, а він, в принципі, каже, ну я просто тобі порадив. Але ще один парадокс. Коли в радників твоїх повна дупа, і вони так, щоб замилити свою дупу, не знаю, чим вони її там замилюють, вони приходять до тебе і кажуть, ну дивись, тут в тебе проблема, там проблема, давай це вирішимо, а чому ти так робиш, і починають тебе лікувати, не вирішивши свою дупу, розумієш? Тому відкинь, будь ласка, всіх радників, які тобі допомагають. Приймай рішення самостійно, тому що коли ти зростаєш, в ці моменти ти відчуваєш кайф, ти кажеш собі, так, це було моє рішення, звісно, я зробив помилку, тепер я знаю, як зробити краще. Беручи цю відповідальність, ти кожного дня будеш зростати крок за кроком. І один момент, який тебе може стримувати, це в твоїй голові. Дієш сьогодні, признаєш рішення, які ти прийняв, приймаєш їх автоматично зсередини і аналізуєш. Все, що від тебе потрібно. Дій. Па.